Підбуваємо інформаційні підсумки доби традиційно у цій порі. В студії працює Світлана Комлюва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Зіткнення на дорозі, чергова ДТП на трасі Київ-Чоп. Дитяче щастя дарують любов та турботу. Відновлення автошляхів, плани та перспективи. Історична спадщина Польщі, особливий музей у Королівському замку. Краса на продаж, квітковий бізнес. Ну, розпочинаємо наш випуск з наступного повідомлення. Понад добу у повітрі, точність ураження до метра. Українська армія отримала на озброєння турецькі безпілотники нового покоління «Баєктар». Вони керуються зі спеціального мобільного центру і вражають як рухомі, так і нерухомі цілі, в тому числі і на морі. От ми бачимо систему лазерного наведення, високоточну зброю. На точність потрапляння була менше, ніж один метр. І перше випробування безпілотників «Яктар», які поставлені на озброєння української армії, пройшли успішно. Не лише турецькі безпілотники, а й новітнє озброєння українського виробництва сьогодні укріплює позиції Збройних сил. Президент у Старокостянтинові передав армії сертифікати на понад 420 одиниць техніки. І наголосив, до 2014 року Україна взагалі не мала державного замовлення в оборонці і не інвестувала в інновації. Сьогоднішній стан армії – яскрава демонстрація того, який шлях пройшли країна та її Збройні сили за 5 останніх років. Україна не виглядає більше безпорадною та беззахисною, підкреслив президент. Сьогодні в руках воїнів смертоносна для ворога зброя, якою у разі потреби українська армія вміло скористається. Чергова ДТП на трасі Київ-Чоп в межах села Ракошино трапилась сьогодні вранці. Зіткнулись дві автівки марки «ВАЗ» та «Хюндай». Постраждалі отримали травми, усі вони в лікарні. Один з постраждалих у край важкому стані. Більше про автопригоду розкаже Євгеній Пасічник. Зранку 20 березня поблизу Мукачева трапилася аварія за участі двох автівок – «Опель» та «Хюндай». Очевидцям до приїзду швидкої довелося діставати людей із машин самотужки. За їхніми словами, в «Опелі» перебувало двоє дорослих та двоє дітей. Жінка, чоловік за рулем і двоє дітей. А тим вже там священник був. Приїжджали і скорий, місно. Доки вони приїхали, ми вже то все повитягали люди. Я приніс лом, який на другий там то відхилили, то все повитягали, дуже застряли. Кажу, треба було ломиком доставати. Найбільше постраждав водій «Опеля». Він перебуває у комі. Його пасажирка також потребувала допомоги. Її стан медики оцінюють як стабільний. З цієї ж автівки доставили до лікарні і двох дітей. Їхній стан також задовільний. За медичною допомогою звернувся 60-річний священнослужитель із Тячівщини. З другого автомобіля загрози його життю наразі немає. Двоє діточок були. Дитина 2 роки і десь 8 місяців. Чоловіка витягали з машини, раз дітей, потім жону. А до чоловіка ся не могли достати, чоловіка мало розрізали то в шутку з машини і потім його витягли. Но чоловік був без сознання, жона мала сознання. Луснуло і всі машину все перевернули, всіх людей позбігалися і не могли, так прийшов МЧС на маленько пізніше, вже наші люди витягли його. За фактом цієї ДТП поліцейські розпочали слідство. Саме вони і встановлять, хто винен у цій аварії. Що водій автомобіля «Опель» виїжджав з другорядної дороги на головну, де відбулося зіткнення з автотранспортом, який рухався по головній дорозі в напрямку міста Ужгород. За даним фактом, відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатацію транспорту особами, які керують транспортним засобом. Зараз призначено ряд експертиз. Встановлюються всі обставини та причини дорожньої автопригоди. Середня сума підвищення пенсії з 1 березня 2019 року для українців, пенсії, яких підлягали перерахунку, становить 514 гривень.
Про це у ході селекторної наради повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, повідомляється на сайті уряду. За словами віце-прем'єр-міністра, підвищення пенсії відбулось для 2,5 мільйонів людей на суму від 100 до 400 гривень, для понад 1,5 мільйона пенсіонерів на суму від 400 до 700 гривень, для практично 500 тисяч осіб від 700 до 1000 гривень. Він також нагадав, що близько 2 мільйонів пенсіонерів, які мають великий трудовий стаж, але пенсію нижче 1700 гривень, отримують додаткові одноразові пенсійні виплати розміром 2410 гривень. Середній розмір субсидій, яка внаслідок монетизації виплачується готівкою, становить 1676 гривень. Про це на селекторній нараді повідомив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко. За його словами, монетизація субсидій торкнеться 3,5 мільйонів домогосподарств. Також Розенко нагадав, що виплата коштів відбудеться у квітні та травні. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, дозволила не обладнувати лічильники засобами дистанційної передачі даних. Відповідне рішення було прийнято на засіданні НКРЕКП. Про це повідомила голова Нацкомісії Оксана Кривенко. За її словами, прийняття цього рішення дозволить врегулювати ситуацію із необхідністю обладнання лічильників засобами дистанційної передачі даних та уникнути додаткового фінансового навантаження та споживачів природного газу, зокрема представників малого бізнесу, бюджетної сфери та релігійних організацій. При цьому вона додала, що рішення про звільнення власників комерційних вузлів обліку природного газу стосується приладів, річний обсяг обліку природного газу, яких менше 10 тисяч метрів квадратних. На Закарпатті почали ремонтувати мости на трасах міжнародного значення. Роботи тривають на кількох напрямках. Так, на автодорозі М-24 Мукачево-Бергу КПП «Лужанка», яка веде до кордону з Угорщиною, триває ремонт мосту між селами Стребичово та Чомунин. Про це йдеться на сайті голови ОДА. Також у повідомленні йдеться, що мостові переходи не ремонтувалися з часу їх здачі в експлуатацію, це 50-60 років. За такий період інтенсивність і вага транспорту значно зросли, тому чимало малих мостів перебувають в аварійному стані. На Виноградівщині розпочали ремонт обласної дороги Виноградів-Теково-Неветлан-Фолу. Тендерні процедури на поточний середній ремонт, які визначили переможця, були проведені минулого року. Зараз вже йде укріплення основи, на яку пізніше будуть стелити суцільний асфальт, зазначив голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. Дорогу Виноградів-Теково-Неветлан-Фолу не ремонтували протягом кількох десятиліть. Жахливий стан її покриття викликав постійні нарікання місцевих мешканців та транзитних перевізників. А от цими днями підрядник завершив середній поточний ремонт ділянки обласної автодороги Берегу-Кам'янське, що об'єднує Іршавський та Берегівський райони. Тендерні процедури, які визначили переможця, проведені ще минулого року. І влітку підрядник відремонтував найбільш критичну частину дороги. Зараз роботи були продовжені. Джерело фінансування – дорожній фонд. Дорогу обласного значення Берегу-Кам'янське здали в експлуатацію 62 роки тому. З того часу тільки періодично латали ями. Теперішній ремонт зроблений суцільним асфальтним покриттям. Одна з ділянок доріг, яка вкрай потребує ремонту – від Мукачева до Іршави. Коли цю частину автошляху нарешті почнуть відновлювати, знають мої колеги. Аби доїхати з Іршави в Мукачево, сьогодні потрібно мати міцні нерви та пару запасних коліс. Отже, виїжджаємо з Іршави. Дорога ніби є, але їхати досить важко, адже доводиться постійно маневрувати. Ями на дорогах перетворили автошлях в суцільне решет. Аби не розбивати свої автівки, 50% автошляху водії їдуть по узбіччю. Додаткова смуга для деяких автовласників набагато краще, аніж діряве дорожнє покриття. Їдемо далі і виїжджаємо на хорошу дорогу. Вона на цій ділянці також є. Трохи пришвидшитись можна біля озера Горбок. Та асфальт без ям також швидко закінчується. Середня швидкість, з якої водії долають цю ділянку дороги – 40-50 кілометрів за годину. А от біля села Залужжя – ще менше. Тут машини їздять настільки хаотично, що дорожні правила та розмітка втрачають будь-який сенс. З'явились додаткові смуги та зникли загальноприйняті правила про дорожній рух. Жах від цієї дороги. Ми навіть не знаємо, що далі чекати від цієї дороги. Да. Вже вбились ми 4 колеса дали ми. За колеса дали ми по 1500 гривень за один скат. Ну я не знаю як. Кожний водій з літра бензина платить за дорогу і
Байдуже. Це дорога міжрегіонального значення Мукачево-Рогатин. Ця ділянка дороги саме державного значення, каже голова Іршавської райдержадміністрації Олександр Горін. Також додає, проблема в тому, що протягом десятиліть дороги не ремонтувалися, не було систематичного виділення коштів на відновлення автопокриття. Відповідно, у 2019 році дороги просто не стало. Та перспектива їздити нормальним автошляхом все ж є. Облавтодор об'явив тендер. Вот, то есть я, насколько знаю, там, по-моему, два лота. Вот, на сегодняшний день, в принципе, уже проведены тендерные процедуры. Вот, и, ну, я надеюсь, что мы в марте месяце мы уже отримаем название фирмы, которая будет являться подрядчиком, которая выиграет тендер. И, соответственно, очень бы хотелось, чтобы мы там конец марта, начало апреля, чтобы мы уже распочали эти ремонтные работы. Причем сейчас вопрос идет не о МКОВом ремонте, а вопрос идет о поточно-средний ремонт или же капитальный ремонт. Капитальный ремонт может провести на двух объектах. То, скорее всего, лот идет у нас от сельца до границы Иршавского района, и, соответственно, второй лот – это Мукачевский район до города Мукачево. Вот. Поэтому я думаю, что если это даже будут две фирмы, так они могут начать одновременно навстречу друг другу идти. Те пошли с Мукачева в сторону Иршавского района, здесь пошли от сельца, например, тоже в сторону Мукачева. Я думаю, там при наличии нормальной техники, а я знаю, что прописывается в тендерных процедурах именно такие потужные, серьезные умовы для того, чтобы заходили серьезные компании, которые имеют оборотные средства, которые имеют свои и мощности по производству асфальтобетонной сумеши. Вот. Поэтому я думаю, что мы в этом году уже, слава богу, соединим Іршавщину с Мукачевщиной. З приходом весни та сприятливих погодних умов дорожники активізувалися. Цього року з дорожнього фонду 270 мільйонів гривень виділено на відновлення автошляхів області. Вже сформований перелік об'єктів, які будуть ремонтуватися цього року. А це майже 200 доріг як обласного значення, так і місцевого. У теплих районах краю підрядні роботи вже стартували. Розпочалися ремонтні роботи на дорогах Берегово-Кам'янське, Іршава-Інниця-Білки-Раковець-Вільхівка, Невит-Венфоло-Дюла-Чорнотисів, Виноградово-Теково-Невит-Венфоло. Ну і підготовчі роботи – це Великобрезнянський район. У кожному районі практично у нас є асфальтові заводи. Для того, щоб його запустити, йому потрібно дати ресурс, щоб він міг приготувати ту суміш, щоб її вистеляти асфальт. Якщо є потреба у великих об'ємах, то завод починає працювати і починається робота. Нагадаємо, 2400 кілометрів доріг місцевого значення на балансі Закарпатської ОДА з 2018 року, а 6 тисяч комунальних доріг – на утриманні місцевих, селищних і сільських рад. Проекти замовлені на відновлення всіх доріг краю. З понад 12 підрядними організаціями заключили договори на проведення середніх, поточних та капітальних ремонтів, адже ямкові для стану закарпатських доріг не актуальні. Загалом на реалізацію всіх проєктів необхідно 3 мільярди 600 мільйонів гривень. З нагоди 80-ї річниці проголошення незалежності Карпатської України на Закарпатті провели низку заходів. Разом з тим у Хусті у рамках святкувань відкрили тематичні виставки, які діятимуть аж до кінця місяця. Так, в одному із залів Хуської міської картинної галереї триває вернісаж художніх полотен, на яких відображені події 1939 року. У Хустській міській картинній галереї в одному із виставкових залів діє традиційний вернісаж, присвячений Карпатській Україні. Представлені на ньому художні полотна, на яких відображені події 39-го року, фонд галереї зберігає уже 10-й рік поспіль. І щороку у пам'ятні дні березня демонструє унікальні роботи талановитих митців. Ідея ця виникла буквально напередодні відзначення 70-ї річниці. Куратором цієї виставки виступила Христина Береговська, вона сама зі Львова. Мистецтвознавець, і вона запропонувала таку цікаву ідею на базі матеріалу, який їм дадуть тим молодим художникам, тоді ще вони, до речі, вчилися в академії, фактично тепер вони вже випускники, ну, а дехто з них вже став дуже навіть знаним. На виставці представлені твори чотирьох авторів – Корнелії Кульбовської, уродженки Ужгорода, а також Терезії Барабаш, Анни Крук та Павла Ярмолюка. До слова, усі львівські художники, а у своїх роботах вони відобразили своє бачення історичного минулого Карпатської України. Деякі є документальні, є тут колаж, живопис, левказ, але саме присвячено темі Карпатської України. І тепер ми пишаємося, що в нас є такі роботи, і думаю, може невдовзі вони десь
на якісь річниці можуть брати участь не тільки в Хусті, бачили, а в Мукачево, в Ужгороді, ну і в інших містах, знайомити з історією нашого міста, ну, з трагічними сторінками нашого міста. Всього вернісаж складається із 18 картин, а триватиме він до кінця березня. Вирощувати квіти на продаж – саме такий вид бізнесу обрала для себе пані Ганна Сільця. Наразі у Великому Парнику квітнуті вже готові на продаж квіти під назвою «Віола». Скільки часу потрібно для того, аби виростити таку квітку і хто їх купує, дізнавалась моя колега Ірина Грабко. Це село Сільце. Майже кожен житель населеного пункту має свій парник. Там вирощують капусту, помідори, перець та інші овочі. А от пані Ганна обожнює квіти, тому її парник заповнений саме ними. Не так багато квітів, що займаються, бо дуже великі, ну, як вам сказати, розходи дуже великі. Усе подорожує, то під євро ми все, і насіння купуємо голландського, і все під євро. Ну, а знаєте, як за гривню треба продати, і не можуть усі собі дозволити, то велика дуже робота. На те, аби виростити от таку невеличку квітку, знадобиться майже півроку. При цьому мова йде не тільки про її висадку, каже пані Ганна, а й про постійний догляд. Ми їх висаджуємо 1 жовтня. От 1 жовтня ми їх висаджуємо у ці стаканчики. Раз висіваємо насіння, далі в касету пікіруємо, а далі у ці стаканчики. І цілу зиму вони тут є, ці віоли. Ну, от вже до продажу, вона вже все готова. Вона видержує заморозки. Віола ця. Це віола. Або анютка в народі кажуть. Арвачка, різно за нього, за цю квітку кажуть. Ми її висіваємо у кінці серпня, на початку вересня того року. Ну і великий процес іде, доки вона зацвете. Считайте, зараз півроку зараз. Враховуючи всі витрати, собівартість однієї такої квітки виходить десь 4 гривні, а от продає жінка їх по 5. Заробити вдається тільки завдяки оптовим клієнтам. До села приїздять з різних куточків України. Із Києва приїжджають, із Львова приїжджають, із Кривого Рога були, з Хмельниччини, із Ровно. Багато є. Жінка розповідає, що в основному квіти беруть на перепродаж. Відповідно, після того, як продасть весняні віоли, її теплиця поповниться іншими вже літніми квітами. А далі квітки в нас ідуть, що петунія, то вже на літо. Петунія, сульфінія, пеларгонія, цинерарія, бегонія, ну різні квітки, традисканція, всі види, плющі, багато, багато квіток. Не дивлячись на невеликий прибуток, жінка продовжує квіткову справу. Зізнається, трудиться, не покладаючи рук, бо їхати на заробітки не хоче. Сподівається, що колись ця справа приноситиме їй однаково і грошей, і задоволення. Особливий музей у Королівському замку. З історичною спадщиною польського міста Санок познайомилися мої колеги в рамках візиту до Підкарпатського воєводства. Тут розмістилася найбільша у Польщі виставка ікона, також представлена експозиція відомого польського художника Здіслава Бексінського. Таку можливість закарпатські журналісти отримали внаслідок підписання угоди про обмін досвідом між двома регіонами країн-сусідок – Закарпаття та Підкарпаття, яку підписали їх очільники під час Дня добросусідства. Що цікавого побачили мої колеги, дивіться у сюжеті. Королівський середньовічний замок у польському місті Санок збудований у 14-15 столітті. Популярна туристична пам'ятка Підкарпатського воєводства у Польщі. У приміщенні фортифікаційної споруди розмістився історичний музей. У 47-му році була так звана акція Вісла. І тих людей з цих теренів перевозили на захід, на північ Польщі. Зістали церкви, котрі або вже не існують, або сталися костелами просто. І цей пан Леон Гетц, власно, їхав по тих селах і збирав ті всі ікони. Тут експонується найбільша у Польщі колекція церковних ікон, як православних, так і католицьких. А це понад 1200 експонатів, починаючи від 15 століття. Хрест, на котрому помер Ісус Христос, Евангелія, котра була писана під натхненням Духа Святого, і вівтар, аутар, і рука Бога, Бог, котрий тримає таку вагу з душами. Ну і святий пророк Мойсей. Тут бачимо по церковно-слов'янському, також німці, турки, татари. Тут маємо гріхи, і тут маємо так само рай пророків Абрахама, Ізака, Якова. І маємо дорогу
з вогню аж до Антихриста до Люцифера. Цілих три поверхи музею займає найбільша авторська збірка праць відомого польського художника, скульптора та фотографа Здесіслава Бексінського, уродженця міста Санок. Тому тут представлена інсталяція його міської квартири, де митець створив свої шедеври. Був першим поляком, котрий в Китаї в осадці мав свою виставу. І китайці так само купували дуже багато його картин. В Парижі, значить він взагалі так, цей пан Домаховський, то що я казала, так що він його маршант, він так само мав дуже багато картин. Тепер в Кракові, на Нова Хута називається така. В Кракові так само є музей, і цей Домаховський всі там свої картини до цього музею передав. В Ченстохові я так само знаю, що в Ченстохові я так само його картини. Під час творчості Бексінський завжди думав про смерть. Доля його родини трагічна, і врешті самого художника теж вбили. Його твори можуть подобатися відвідувачам або ні, проте байдужими чи без емоцій після оглядин картин не залишиться ніхто. Варто додати, полотна Бексінського не мають назви. Автор вважав, кожен повинен знайти та вкласти свій зміст у побачене. Кожна людина по-своєму бачить світ. Він був взагалі працехолік, як не скажеться. Тобто він навіть вмів, ну не знаю, з 2-3 картини на раз робити, малювати. Слухав при тому, я можна вас подивитися знімки, як він ще той в Саноці. Це якби картини ще з такого часу Санецького. І він при тому слухав музики. Це була музика така класична, це була німецька чи російська. Образами з полотен Бексінського надихаються сучасні режисери, які втілюють у фільмах жахів та театральних постановках. У історичному музеї представлена ще одна родзинка – картина Пікассо. Санок є прекрасним містом. Санок – дуже гарне місто, де представлена історична спадщина півдня Підкарпаття. Тут є дуже історично важливе місце воєводства – музей Скансен, де розміщені будівлі тієї доби. Наприклад, кузня, дворик шляхтича, будинок простого ремісника, капличка чи церква та інші об'єкти. Можливість познайомитися з історичною спадщиною польського міста Санок закарпатські журналісти отримали внаслідок підписання угоди про обмін досвідом між двома регіонами країн-сусідок – Закарпаття та Підкарпаття, яку підписали їх очільники під час Днів добросусідства. І знову про вітряки. ОДА прокоментували, у якому випадку забудовники можуть розпочати будувати вітрові електростанції на боржавських полонинах. Для цього потрібно пройти дуже довгу процедуру погоджень та отримати відповідні дозволи. Позитивний ж висновок Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської ОДА щодо будівництва вітрової електростанції на боржавській полонині не є підставою для початку будівельних робіт. Це не так, це тільки один із кроків, який може призвести до будівництва, до початку будівельних робіт. Перший крок – це були громадські обговорення на території Воловецькому і Свалявському районах. І якби там не було погодження місцевих мешканців, які більшістю своєю висловилися за те, щоб будувати, то цей проект взагалі не мав би жодних шансів. Зараз почалися наступні кроки. Один з кроків – це позитивний висновок Департаменту екології, але це зовсім не значить, що будівельні роботи вже можуть починатися, бо після цього ще ініціаторам проекту доведеться зібрати купу матеріалів і пройти купу інстанцій на рівні органів центральної виконавчої влади. На Ужгородщині вогнеборці гасили пожежу у приватному житловому будинку. У селі Коритняни дим, що виривався назовні з оселі, помітив пильний сусід, який зателефонував рятувальникам. До прибуття вогнеборців чоловік намагався боротись з полум'ям власноруч. За викликом до місця подій направили два відділення 14-ї державної пожежорятувальної частини міста Ужгород, та вже за годину пожежу локалізували. Внаслідок загоряння частково знищені меблі та інші речі домашнього вжитку, також закопчені стіни та вікна. Площа пожежі становило близько 20 квадратних метрів. У січні-лютому поточного року Україна імпортувала ліків на 250 мільйонів 680 тисяч доларів. Про це свідчать дані Державної фіскальної служби. Основним постачальником ліків в Україну є Німеччина. Так, з цієї країни було імпортовано ліків на майже 52 мільйони доларів. Друге місце займає Франція з показником 22 мільйони. Індія посідає третє місце. Імпорт індійських ліків за підсумками січня-лютого цього року становив 19 мільйонів доларів. Водночас на експорт з початку року в Україну було відправлено ліків на понад 28 мільйонів доларів. У НБУ назвали купюри, які найчастіше підробляли минулого року. Так, найчастіше в обігу в Україні у 2018-му траплялися підроблені банкноти номіналом 500, 100, 50 та 200 гривень.
99 вилучених з обігу підроблених банкнот гривні припадали банкноти цих чотирьох номіналів. При цьому інші вилучені з обігу підроблені банкноти номіналами від 1 до 20 гривень становили лише 1%. У фінрегуляторі зазначили, що за підсумками 2018 року кількість підроблених банкнот зменшилася на 30%. В Ужгороді затримали групу чоловіків, які били перехожих та відібрали в одного з них телефон. Це сталося на вулиці Вокзальній. Поспілкувавшись з чоловіком, поліцейські вирішили пропатрулювати прилеглу територію. Неподалік вони виявили ще одного чоловіка з ознаками тілесних ушкоджень. На місце події викликали карету швидкої. А от осіб, ймовірно причетних до нанесення тілесних ушкоджень, виявили в одному з магазинів на проспекті Свободи. Під час перевірки в них виявили мобільний телефон, заявника, також металевий ланцюг, яким особи, ймовірно, і наносили удари. На місце події викликали слідчих, які з'ясовуватимуть обставини справи. У цьому навчальному році скоротилась кількість студентів, про це повідомляє офіційний сайт Державної служби статистики України. Згідно з інформацією, у порівнянні з минулим, кількість студентів коледжів, технікумів та училищ скоротилась на трохи більше, ніж 8,5 тисяч осіб. А от кількість студентів університетів, академій та інститутів скоротилась на 7 700 осіб. В Ужгороді відкрили будинок сімейного типу. Помешкання під заклад придбала за рахунок коштів субвенції з державного бюджету. Скільки дітей тут будуть виховувати, розкажуть мої колеги. 3 роки тому Марія Пацкан стала вдовою. Чоловік помер через хворобу. Подружжя мріяло мати велику сім'ю та не судилося. Однак нині жінка таки наважилася стати мамою у будинку сімейного типу. Прагнення мати сім'ю, велику сім'ю, дарувати любов. Ми відразу віднайшли, слава Богу, контакт. Подружилися і так. Ніколета та Давид – брат та сестра сироти. Навчалися в Перечинському будинку-інтернаті. Нині вже кличуть Марію мамою. Саме вони стали першими мешканцями будинку сімейного типу. Мені цілий дом подобається. А як вам мама? Добре. Яка вона? Розкажіть. Красива. А житиме родина у будинку на 300 квадратних метрів. Тут ігрові кімнати, затишна вітальня, спальні. Тут є хлопчача кімната. Наразі тут тільки Давид. Там. Будуть ще потім, коли другі діти будуть міняти. Звичайно. І тут є наразі дівчача кімната. Теж потім вже буде благоустрій, по мірі збільшення дітей теж облаштовуватися. Будинок придбали за кошти, виділені з держбюджету, а це 2 мільйони 600 тисяч гривень. Міській раді кажуть, з червня минулого року шукали житло, у вересні знайшли, привели в належний стан. Новий будинок, це прекрасні діти, чудова мама. І вже сказав Ярослав Васильович, що не знаю, що на ті події, які в нас в країні, це і економічна криза, і події на сході країни. І тим паче, що держава знаходить можливість виділяти кошти субвенції державного бюджету для того, щоб покращити дітей життя самоцінного, що в нас є. Це наші діти. Утримання закладу беруть на себе органи місцевого самоврядування. Варто додати, це перший в Ужгороді будинок сімейного типу, який куплено за кошти держави. Загалом за кошти державного бюджету за минулий рік було придбано 25 приміщень, крім цих двох дитячих будинків сімейного типу. Це третій рік тільки ця державна субвенція виділяється. 17-18 передбачено на цей рік. До того купити от таке житло чи створити сімейний будинок сімейного типу можна було теоретично за кошти місцевих бюджетів, а практично це було нереально. Нині перед мамою багато завдань. Знайти школу для дітей, а згодом в будинку з'являться і нові мешканці. Дітей тут буде щонайменше 5. Є діти, які не мають сім'ї, в той чи інший спосіб позбавлені тої радості. То можна це поєднати, і щоб воно принесло свій плід. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в програмі «Час» ви побачите. «Голос жінки» – проект для переселенців. Підготовка до концерту, репетиція музикантів. Це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе, побачимось на цьому ж каналі.